У Краснопілі відбувся осінній півмарафон здоров'я. На старт вийшли любителі бігу Сумщини, Харківщини та Чернігівщини. На півмарафонській дистанції перемоги святкували Сергій Проневич із Тростянця та сумчанка Анна Обідієнтова. Сумчанин Роман Гончаров став переможцем на дистанції 10 кілометрів. У двічі коротшу дистанцію, швидше за інших, пробігли Віталій Лазня з Краснопілля та Ірина Коваль з Писарівки. Цьогорічний осінній півмарафон став 18-м за ліком. У центрі Києва втретє відбувся біговий захід Інтерспорт Ран юей 2017 Спортсмени змагались на дистанції 10, 5 та 2 кілометри. П'ятикілометрівку у жінок виграла сумчанка Анна Міщенко. 5 тисяч метрів наша землячка подолала за 16 хвилин 45,7 секунди.